Це подкаст про карате, і сьогодні ми беремо інтерв'ю в Миколи Сіраковського, президента клубу «Синбін» і діючого тренера національної збірної України. Микола, будь ласка, пару слів про себе і взагалі, з чого почався «Синбін» і як ти його створив? Дійсно, я є керівником і засновником клубу «Синбін» київського і наразі головним тренером нашої національної збірної. Історія заснування мого клубу, вона має досить давню історію. Сам клуб був заснований 25 років тому. Не як клуб карате. І, скажімо, в цьому подкасті, я думаю, в нас немає багато часу розглядати цю історію. Ми нещодавно, в нас був день присвячений 25-річчю клубу. І згадуючи всі ці історії, ми замість півтори години, яка була за планом на урочисту частину, витратили майже 5. Тому, скажімо так, засновний він був не як клуб карате, але за певний час він перекваліфікувався, і наша команда вже стала, мовно кажучи, дійсно поповнила ряди спільноти карате. Хоча тільки от зараз є таке покоління, в мене вже спортсменів, яким зараз 22-23 роки, які прийшли тренуватися саме в секцію карате і виросли фактично каратістами. Багато більш старшого покоління спортсменів, вони вже були, мабуть, так кажучи, перебудовані з інших напрямків. Але зараз клуб успішно функціонує, показує чудові результати на світовій арені всіх рівнів і левелів. Слухайте, це мене, до речі, реально зацікавило. Ви кажете, що клуб «Синбін» не був створений як карате. Можна два слова? Що це було в планах? Це справа не в тому, що це було в планах. Скажімо так, спочатку я тренувався в іншому клубі, він займався, скажімо, більше фулконтактним напрямком. Він очолювався Нежером Олегом Олексійовичем, це був наш, скажімо так, використовуючи термінологію карате «наш сенсей». У нас була певна спільнота, не дуже багато людей, біля 10 чоловік, які разом тренувалися багато років на дуже високому левелі, як я вважаю тоді. І потім, умовно кажучи, коли цей клуб з певних причин перестав там на певний час функціонувати, ми створили деякі з учнів цього клубу створили клуб, який зараз ми знаємо під назвою «Синбін». І, відповідно, перші роки ми продовжували готувати дітей і дорослих, і самі тренуватися, скажімо, більше от по напрямку тої старої школи, яку викладав нам Олег Олексійович. Слухайте, мене може пам'ять зраджувати, але клуб «Синбін» почався, плюс-мінус 25 років тому, але офіційно він десь зареєстрований? У 96-му році це була створена перша секція, яку ми почали тренувати. І в цій школі ми тренуємо до цього часу. Насправді там працює один з тренерів нашого клубу, цимбал Костянтин. У 2001 році так, ми вже отримали офіційний статус і фактично ми зареєстрували це там в Мін'юсті, зробили офіційний клуб. І так само з 2002 року ми почали виступати вже по напрямку карате, спочатку традиційного. І десь у 2006 році, приблизно, якщо я не помиляюся, ми перший раз виїхали на міжнародні, такі локальні змагання міжнародні, звичайні, які проходили саме під егідою ВКФ карате. А далі вже почалося. Слухай, Микола, у мене таке питання, а от чому карате? От як ти попав в карате? Бо, наприклад, вся моя історія в карате, вона почалася не з того, що я мав велике бажання в карате піти. Я взагалі спочатку займався тейквондо, а до тейквондо це були народні танці. Моє вибір на карате зупинилось не тому, що це такий вид спорту, а просто тренер, скажімо так, зайшов тренер. Іменно підхід методики. Але є навіть в нашому клубі такі, що вони тренуються карате, бо їм просто подобається карате. Я думаю, що навіть неважливо, хто би їх тренував, просто саме слово карате, і це для них вже все. Це мій вид спорту. А от як ти в карате попав? Чи ти займався карате? Я попав в тейквондо, так само, як і ти. Всі каратісти – це тейквондісти. Називаємо так, тренер, так, з бойового мистецтва будь-якого. Це був Рікардо Ортега з Еквадору, який навчався на той момент в Києві. І, якщо я не помиляюсь, в Інституті міжнародних відносин. Він просто набрав, почався цей хайп з бойових мистецтв, там, 90-ті роки, початок. В 90-му році він просто заснував цю секцію, набрав секцію тейквондо, я прийшов до нього.
І думаю, не в останню чергу це було, ну, з двох причин. По-перше, це було, ну, школа біля дому, там 5 метрів пройти, а по-друге, ну, дуже такий екзотичний чоловік, скажімо так, нестандартний тренер, да, там, південноамериканець. Ну, і він дійсно був класного левела. Особливо на той момент, якщо там рахувати. В нього був рівень, ну, такий, типу, дуже крутий. І як потім відбулася перекваліфікація? Мені дуже подобався він як тренер, мені все дуже подобалося. Але він просто закінчив навчання і поїхав з країни. Все, секція закрилася. І наступне, що було ближче до хати, це карате? Наступне, це, що було ближче до хати, це, ну, мовно кажучи, не карате, а саме оця от перша наша школа, от, яку я вже, яка, я вважаю, дала мені поштовх вже надалі на той шлях, яким я зараз займаюся. Хоча я так само вважаю, що заслуга цього першого тренера Рікардо була в тому, що він дійсно був великим фанатом і він привів бажання до тренувань дуже багатьом людям. З тої першої секції тайквондо, яка була в 90-х роках, я знаю зараз багато, ну, відносно багато людей, які до цих пір продовжують свій шлях в бойових мистецтвах. Хтось таки лишився тайквондо, хтось змінив на карате, хтось, ну, навіть на дзюдо, ну, були різні моменти, але люди лишилися і продовжують свої тренування. Це, до речі, цікавий факт. Багато спортсменів, навіть видатних спортсменів, починали свій шлях в спорті просто таким способом, що було ближче до їхнього дому. А любов і амбіції вже приходили після. Насправді, багато з нас починало свій шлях до спорту дітьми. Ну, і, так, відповідно, діти ходять туди, куди ближче, вони не мають змоги, якщо особливо батьки не мають змоги возити, да, кудись. Я починав свій шлях в 90-му році, умовно кажучи, в мене не було в батьків машини. Єдиний транспорт, доступний тоді по Києву, це був тролейбус, ну, з мого, там, скажімо, району на висілках. Тому можливо було ходити тільки в найближчу школу. Слухайте, стосовно вашого клубу, а як у вас взагалі виглядає ієрархія в клубі, як система, структура побудована? Ну, в нас досить велика команда і досить велика команда тренерів. А скільки спортсменів на даний момент, ну, там, до війни налічувалось? Ну, біля 2000 до війни. Треба сказати, що наш клуб – це виключно ВКФ-спеціалізація, так? Угу. Тобто в нас не мультистильовий клуб, в нас нема, там, умовно, як в деяких клубах, ще секції там тайквондо, умовно кажучи, чи дзюдо, чи чогось ще. Що. Ми спеціалізуємося виключно на ВКФ. Ми спеціалізуємося виключно на карате і на даному етапі, останні там, умовно, 7 років, виключно на ВКФ. Ми не під, ну, скажімо, не маємо ні змоги, ні часу, умовно кажучи, виступати в якихось інших змаганнях з карате, а тим більше ми не розвиваємо інші якісь напрямки бойових мистецтв. У всякому випадку, на даний момент. Я сам як тренер з карате прекрасно розумію, що з моменту, як ти присвячуєш себе карате як тренер, то вже часу на все інше не вистачає, якщо ти хочеш це якісно робити. Так, але я зараз кажу як керівник клубу, умовно кажучи. Тобто ми на даному етапі ми не розвиваємо інші напрямки бойових мистецтв. Тобто або інші напрямки, якісь інші види спорту взагалі. Ми вважаємо, що поки що карате нам достатньо повністю. Слухайте, як ви вважаєте, а от в інших клубах, бо взагалі карате-клубів є багато, от в інших клубах от якраз дуже часто розвивають там якісь єдиноборства ще, то, в тому числі то ММА, або якийсь фітнес. Як ви думаєте, це більше про спорт, чи то більше про гроші просто, про заробляння? Ну, конкретно моя думка, можливо, дійсно, ну, скажімо так, я скажу чесно, да? Якби ми, я не буду якось робити якусь таку конкретизацію, я по-іншому тоді трошки відповім, так? Я розумію, що якби я почав в своєму клубі розвивати інші напрямки бойових мистецтв, насправді це більше про, це був би більше комерційний напрям. Але якщо ми кажемо перехід з масового спорту до спорту високих досягнень, це приблизно так само, якби людина намагалася одночасно зайти там в національні збірні, ну, умовно кажучи, з олімпійського карате і олімпійського тайквондо. І виступити на олімпіаді, там, умовно кажучи, і там, або у всякому випадку спробувати відібратися і там.
Для того, щоб досягти максимального результату, ну, ми не можемо розпорошуватись, так? Ми маємо мати якусь певну мету і всі свої зусилля, ресурси і взагалі все інше спрямовувати виключно на цю мету. Ясно, що проєкція спортсмена, який намагається одночасно сидіти на двох стільцях і реалізуватися в двох спортах високих досягнень, ну, не дуже так пасує, якщо її перепроєктувати на клуб. Скажімо так, дійсно, теоретично я міг би зробити, я ж кажу, щоб не було якихось конкретних прикладів, я буду казати, як би про модель свого клубу. Дійсно, я мав би, міг би зробити в клубі, там, умовно кажучи, візьмемо там якийсь олімпійський напрямок, не знаю, там, от хеквондо ВТФ, да? Взяти якогось дуже класного спеціаліста, дати йому повний карт-бланш, щоб він повністю розвивав паралельно саме цей напрямок і так далі, і так далі, і так далі. І, можливо, десь в якійсь далекій перспективі щось з цього вийшло. Але, ну, от, наприклад, по моєму клубу я можу сказати, що шлях до крутого результату, ну, у всякому випадку, стосовно мого клубу, шлях до результату в карате, він насправді був дуже довгим. Ми досить пізно прийшли саме в професійний спорт, якщо ми візьмемо так, карате. Умовно кажучи, наш клуб вперше відбирався на національних змаганнях у 2013 році. Це був перший турнір чемпіонату України, в якому взяли участь спортсмени мого клубу. І в збірну на 2014 рік в нас попав один спортсмен. Він поїхав на Європу і забрав медаль. Я пам'ятаю, що тоді мене поздравляв там Антон Володимирович, головний тренер національної збірної того часу. Він мені казав, ну, ти взагалі, там, ми тут йшли там роками до медалі, ви там прийшли, відібралися і взяли медаль. Насправді все було, ну, за ширмою трошки було інакше. Багато років ми насправді до цього результату ми йшли досить довго, і хоча ми, умовно кажучи, не виступали на офіційних змаганнях з ВКФ там, в Україні. Ми не входили до федерації, але тоді не були такі жорсткі правила, тому ми каталися дуже багато по різних країнах Європи, по цих турнірах, там, мовно, Берлін Опен, Поліш Опен і так далі, і так далі. І, скажімо, той самий там Андрій, який був автором нашої першої офіційної медалі, він з 7 років постійно виступав, постійно щось вигравав десь на будь-яких турнірах. Тобто це був, скажімо, нульовий результат. І з 2006 року, коли ми вперше почали виступати по ВКФ, я особисто і взагалі, ну, вся політика була клубу, ми дуже багато все вкладали. І коштів, і можливостей. Фактично, якщо ми зараз кажемо про якісь там комерційні моменти, перші 15 років клуб був частково збитковим, а частково просто працював на те, щоб виростити когорту спортсменів, умовно кажучи. Або тренерів. Скажімо так, по бізнесовому все, що зароблялось, реінвестувалося. Так, це все реінвестувалося далі. Ну, скажу по собі. В мене вже так само підростають деякі спортсмени. І я реально це тепер відчуваю, що чим більш крутіші в тебе спортсмени, тим більше грошей на них ти маєш витрачати. Так. От, і тому, якби я відкривав, наприклад, в клубі ще якісь напрямки, я фанат карате, це моя любов, скажімо так. І реально всі інші напрямки, які би відкривав, це були б особо комерційні, що просто можна було б підсилити команду і їздити на топові турніри. Так. Бо це, я вам скажу, задоволення далеко не з дешевих. Слухайте, мене цікавить, яка у вас філософія от в клубі є стосовно відносин з батьків? Бо це насправді дуже така цікава тема, дуже така тонка грань. І хтось максимально старається дистанціюватись від них. Наприклад, нас в клубі вчать з батьками взагалі не зближатись. Тобто це мають сугубо такі от спортивно-бізнесові відносини. Хтось в інших клубах, я знаю, там з батьками ходять, там гуляють, там двіжують в бані, сауни, там чуть ли не обнімаються. Ну, але в них на то є свої якісь аргументи, чому вони так роблять. А от стосовно вашому клубі, як ви до того відноситесь? Я не буду займати з цього питання багато часу. Так, коротко. Я буквально дуже коротко, ну, тезісно. За нас клуб з досить, ну, довгою історією, скажімо, да, багато років, ми перепробували всі моделі. У нас були моделі будь-які, з яких, я думаю, будь-які, які можна придумати. Модель на даному етапі більше відповідає вашій моделі. І я вважаю, що вона є оптимальною.
Тобто батьки не мають взагалі приймати участь у якомусь спортивному житті дитини насправді. Це справа тренера. Вони мають її підтримувати, стояти за нею, підтримувати її там у якісь важкі моменти і так далі, і тому подібне. Це ясно, це їхня дитина, вони її дуже переймаються і так далі, і тому подібне. Але ну, тренер виховує дитину в спорті і він її веде. Я дуже люблю, коли до мене приходять батьки або там до інших тренерів і говорять, знаєте, я вважаю, мій спортсмен не готовий ще їхати на змагання. Так, це нормальна система. Це абсолютно нормальна система. Це кажуть всі батьки. І просто я з цим не стикаюся, тому що я не треную маленьких дітей і взагалі не треную, мовно кажучи, дітей. Але всі тренери проходять через це. І в них кожного свої якісь моменти подолання цього. Ми кожного тижня збираємося всіми тренерами і дуже часто просто спілкуємося саме от на подібні теми. Там хтось з тренерів закидає якісь, там, якесь питання, умовно таке, ну, не обов'язково конфліктне, але якийсь момент, ну, от, незрозумілий трошки. В тому числі у спілкуванні з батьками. І всі тренери колегіально з свого досвіду можуть поділитися, як вони вирішили це питання. Успішно або не успішно. Тому що негативний досвід, він дуже важливий теж, насправді. Тому дуже багато моментів, коли тренери говорять, ми вирішили так-так, і це вийшло погане рішення. Слухайте, а є якась ситуація, історія, якою ви можете поділитися стосовно... Чи були якісь люди, там, спортсмени, батьки, тренери в клубі, з якими прийшлося вам розпрощатись? Звісно, були. Тому що на такому великому клубі і стільки людей, скільки пройшло за весь цей час, це безліч, я навіть не можу порахувати. Звісно, можна було що завгодно. Я впевнений на 100%, що не існує жодного тренера, який би не прийшов через це. В будь-якому виді спорту. В нашому, не в нашому. Це просто неможливо, тому що це спілкування з людьми, а спілкування з людьми завжди має якісь певні конфлікти. Ти можеш бути супердипломатичною людиною, супер там спокійною, врівноважною, але ти все одно не можеш знайти завжди спільну мову з усіма людьми, які до тебе приходять. Вони абсолютно різні. Знаю навіть пару реальних прикладів, коли такі от речі, вони просто навіть сам клуб руйнували. Так, коли я теж знаю такі реальні приклади. На щастя, ну, скажімо так, ми, ну, нас не торкнулося, але був певний момент, скажімо так, я скажу так, не по яких спортсменах, я скажу по тренерському моменту, коли я зрозумів, що працювати треба виключно з тренерами, яких ти виростив сам. І які мають, ну, скажімо так, яких ти розумієш, і головне, вони розуміють тебе. Бо вони з самого початку росли з тобою, вони розуміють твої ідеї, твої принципи, твоє, там, скажімо так, твої бажання, цілі, які стоять перед клубом і перед всіма тренерами. Тому що вони на цьому виросли. Вони виросли і доросли до тренерів. Вони могли б, ну, звісно, що кожен клуб має свої цінності, кожен клуб має якісь свої пріоритети, це абсолютно нормально. І не можуть всі їх розділяти. І це теж абсолютно нормально. Але коли, скажімо так, ну, прийшла до тебе дитина 6 років, і вона доросла, там, умовно кажучи, до 20, це означає, що в принципі вона розділяє твої погляди, пріоритети і всі, ну, скажімо так, життєві моменти. З цією людиною можна працювати далі, як з тренером. Слухай, це знову не гарантує 100% віддачу, але у всякому разі багато чого відкидає. А от ще одне питання стосовно по вашому клубі. Наскільки ви себе дистанціонуєте від своїх тренерів? Ну, тобто, ви з ними спілкуєтесь як з рівними, чи все-таки з позиції керівника, і має бути більше так, як я сказав, чи... Скажімо так, оця ідея, яка зараз, ну, в багатьох є клубах, так, я знаю, ну, скажімо так, що клуб — це сім'я, і єдина, скажімо так, це була... Основна ідея клубу, навколо чого все гуртувалося ще з 96-го року, насправді. Це була основна ідея, яка взагалі розвивала команду і клуб. Я тому скажу більше. Зараз, можливо, навіть трошки пішла зміна в цьому моменті. Саме тому, що, ну, по-перше, навіть тренерський склад клубу досить розрісся. І, відповідно, навіть якщо всі ці люди об'єднані єдиною метою, ідеєю і так далі, і тому подібне, вони все одно різні люди. Їх дуже важко всіх згуртувати разом, скажімо так, щоб там, умовно кажучи, раз на тиждень там
пити чай чи ходити там десь разом в кіно, я так отрую, да? Всіх під спільні інтереси не зведеш. Так, їх можна звести під спільну мету і під спільну ідею. Але все ж таки кожна людина, ну, вона різна і за темпераментом, і за взагалі життєвими поглядами. Вони об'єднані приблизно за схожими, скажімо так, ознаками, так, в клубі. Певний час назад я покинув цю ідею. От коли кількість тренерів значно розрослася. Але скажімо так, будь-який тренер в будь-який момент може приїхати до мене додому з будь-яким питанням. Він не поцілує двері. Да, колись, слухай, от ти до мене колись не в мене був у гостях Стас Горуна. Він щось знайоме. Да. Знаю до кого. Ми сиділи, вечеряли. Ну там така була сімейна вечеря. Він приїхав з сім'єю в гості, і ми також були. І до мене заїхав один з моїх тренерів, ну і спортсменів там, ну з якоюсь проблемою. Він просто прийшов, а ми там сіли, поспілкувалися. Він каже, ну я з ним поспілкувався, потім вийшов назад за стіл, і сказав, ну це нормально, що вони так просто до тебе там ввечері прийшли, от просто, от. Там, я кажу, ну в принципі так, вони так роблять. Окей. Це, ну такий момент, скажімо так, майже кожен мій день народження, якщо я в країні, починається з того, що в 12-й ночі в мене на сходах, на площадці, всі тренери там самі збираються, приходять, хто може, як правило, це переважна більшість там всіх цих таких снарядиках, там зайти на 10-15 хвилин, привітати і роз'їхатись по домах. Так, і це буває завжди. Слухайте, ну це круто. Ну я це круто, дуже ціную. Насправді це найголовніше, тому що це означає, що ну все може трапитись, ми всі люди. Особливо, що дивиться на теперішню ситуацію, ми всі розуміють, що все може трапитись. Але ну, в таких відносинах ну, цінності набагато більше, ніж в чомусь іншому. Знаєте, що от ще крутіше? Це коли ті от люди, коли вони вже закінчують свої, там, зав'яжуть з карате, вже стануть старшими, ну, вони все одно будуть до вас приїжджати. Оце тоді взагалі топ-вишак. Ну, в принципі, я цього вам і бажаю. Та й розмовляючи багато з вашими спортсменами, я думаю, воно так і буде. Так. Слухайте, тепер мене цікавить питання стосовно тренера національної збірної. Коротке питання. Для чого і навіщо? Я вам дам таке наводяще просто. Спілкуючись, ну, взагалі, можливо, я чогось не знаю, звісно. З того, що мені відомо, це не найкраща посада. І не особо багато там якогось там, скажімо так, не дуже багато вихлопу. Там їх вихлопу, да, не дуже багато там хорошого. Я б сказав, там, напевно, як колись говорив мій тренер, якщо хороші результати, молодці спортсмени. Якщо погані результати, винуватий тренер збірний. Ну і плюс, наскільки мені відомо, так само фінансово там теж не особо сильно заохочують. Тому так, для чого і навіщо? Коли ти починаєш працювати з національною збірною, в тебе, особливо коли ми кажемо про дорослу збірну, тому що в дорослої збірної ну, набагато більше насичений календар. Практично ти як тренер національної збірної маєш відвідувати всі ці заходи, кататися з командою, і ти фактично ну, на певний час своєї роботи переселяєшся з своєї квартири в літак. Ну, це нормально, скажімо так, протягом року готель, літак – це така більша вже твоя територія. А ще ж треба враховувати, що все одно в тебе лишається клуб, яким треба хоч якось керувати, і ти лишаєшся ще головним тренером цього клубу, і треба якось постійно продовжувати працювати з командою, щоб хоч якийсь результат. Він в будь-якому випадку трохи просідає, тому що ти не можеш вже стільки часу приділяти своїй команді. Це з одного боку. З іншого, насправді, останні 3 роки я і так майже постійно їздив зі збірною. Там в якості або другого тренера, або особистого тренера своїх спортсменів, яких там завжди мінімум 3-4 каталося по всіх цих змаганнях олімпійського відбору. Тому, по факту, для мене небагато що змінилося в цьому плані, в плані загрузки. А це, як правило, одна з основних проблем, що тренер головний тренер збірної національної, він має переключитися зі свого клубу на збірну, умовно кажучи, повністю. Ну, а в плані відповідальності відчуваєте давку на себе? Ну, скажімо так, чемпіонат світу – це був такий відповідальний момент. Це була, ну, така давка була, умовно кажучи. На першому чемпіонаті світу, умовно кажучи, ми заїхали там
в Емірати, так, це чемпіонат світу був в Еміратах, і я так думаю, що з першого дня до останнього я там в залу не виходив. Неможливо там, якщо. От, тому це навантаження відчувалося. Ну, я чесно, зараз вже пройшов час, скажу, але результати були класні, я дякую всій команді, і тренерів, і спортсменів, вони всі виклалися на максимум, ми показали, ну, дійсно класний результат на цьому турнірі. І зараз з кожним турніром це, скажімо так, груз відповідальності, він завжди лишається, але в нас дійсно класні результати всі останні турніри, і це, ну, полегшує цей груз. Оце, до речі, хочу моментик підкреслити, результати там були дійсно шикарні. Ну, скажіть, будь ласка, в якості тренера збірної, чи виникали у вас якісь конфлікти з спортсменами? Ну, слава Богу, поки що ні. А як ви думаєте? Команда все працює, все класно. Ми працюємо всі як одна команда. Ну, знов таки, я багато років катався з цією самою командою, насправді. Ну, вас всі знали. Так. Да. Тобто це не той момент, що прийшла людина, яку всі перший раз бачать в житті. І треба щось там налагоджувати. Мене ще цікава така річ. Микола – тренер Самбін і Микола – тренер збірної. Це дві різні людини. Ми дуже часто просто переключаємось в різні ролі. Коли ми приходимо вдома, ми в одній ролі, коли ми в залі – в іншій, в другій ролі. Ну і відповідно. А от Микола – тренер Самбін і тренер збірної – це дві різні людини? Трохи. Трохи різні. Мені треба по-різному трошки будувати. Мені треба по-різному будувати комунікацію. Звісно, спортсменами збірної свого клубу і спортсменами збірної країни. Це 100%. І причина теж, вона на поверхні, це очевидно. Коли ти тренуєш свою збірну і своїх спортсменів, да, в своєму клубі, це люди, які виросли з маличку в тебе. Коли ти тренуєш спортсменів національної збірної, абсолютно неважливо, хто головний тренер насправді. Але до тебе приходять люди, в яких є свої особисті тренери, які для них реально дуже авторитетні. І так має бути, бо це тренери, які завели цих людей в збірну. Ну, це не головний тренер цих людей підготував. Кожного спортсмена, який є в національній збірній країни, підготував особистий тренер. І він вклався в нього максимально часом, грошима, особистим життям, всім, чим тільки можна. Вивів його наверх, і зараз він тренується у національній збірній. Відповідно, скажімо так, якщо комунікація, ну, всередині клубу в будь-кого, да, з головних тренерів, вона, скажімо так, абсолютно, то для того, щоб зробити відповідну комунікацію, роботу, авторитет, умовно кажучи, і так далі, з національною збірною, ти маєш з нею працювати, ну, зовсім по-іншому, зовсім іншою віддачею, насправді. Насправді більшою. Тому що, умовно кажучи, всередині своєї команди, в кожного тренера, для своїх спортсменів, всі моменти там абсолютно безумовні. Слухайте, така ситуація, моделюємо ситуацію. Чемпіонат світу, і якийсь спортсмен там ще за день до змагань витворяє якусь діч, ну там в готелі, наприклад. І такий дисциплінарний моментик. Угу. І ви, як тренер національної збірної, ви самі будете вирішувати цей дисциплінарний момент зі спортсменом? Чи напряму там зв'яжетесь з його особистим тренером, і хай він це вирішує? Ну, по-перше, дякувати Богу, у нас нема таких ситуацій, ніколи не було. У нас дуже класна збірна, і вони, всі спортсмени, які протягом всього цього часу були там, неважливо, перший склад, другий склад, я взагалі не бачив такого, щоб була от тезісна якась діч. Все було... У нас YouTube можна все, що хоч говорити. Да, все було якби на дуже високому професійному рівні, насправді. І спортсмени, як правило, працюють. Але моя особиста думка, да, якщо, ну, не дай Боже, якась така ситуація трапиться, це рішення тренера національної збірної прямо на місці. Це його, абсолютно його компетенція, насправді. Скажу так. Потім можна розбиратися з чим завгодно. Скажу так, багато хто з тренерів не поділяє цю думку, але я на вашій стороні. Я би так само, ну, тренер національної збірної, знаєте, якщо щось не так, будуть потім питати в нього. Тут навіть не те, щоб питати в нього. Це дійсно зона його особистої відповідальності. І, скажімо, цей гіпотетичний момент якоїсь дічі, це в тому числі, ну, моя особиста думка, це в тому числі і косяк головного тренера, насправді.
Ну, в тому числі, це його робота не допускати таке, насправді. І він має з цим працювати. Це ми говоримо про дорослих спортсменів, так, виключно. Uh-huh. Коли ми говоримо, наприклад, тренера, якщо брати там позицію, можливо, це моя особиста думка, тренера молодіжної збірної, в нього з цим, йому це трошки важче вирішувати, насправді. Ну, для нього це дійсно більш важка ситуація, тому що під його керівництвом є в тому числі і діти, умовно кажучи. 14-15 років, там зовсім інша психіка. Це взагалі складний вік. Так, і він, звісно, ну, як я розумію, ну, скажімо так, треба комунікувати із особистими тренерами. Угу. Але у дорослих все трошки інакше. Будь ласка, дуже коротко, угу. Дуже коротко. Що не так і що так з УФК? Ну, я не повірю, якщо ви скажете, що з УФК все ідеально, це не так. Тому що всі ми це бачимо під своїм кутом. Ми можемо помилятися, але у нас може бути своя думка. Ну, по-перше, в мене є така позиція. Ця позиція, вона стосується і роботи, і бізнесу, і будь-чого завгодно. Якщо ти працюєш в команді, ти маєш бути людиною команди, умовно кажучи, ти можеш бути, коли ти працюєш там умовно в федерації, да, будь-якій, ти можеш бути або в команді з основними, скажімо так, людьми, або в опозиції, ти можеш казати там що завгодно, ти, ну, це зрозуміло. Але коли ти вже згодився працювати в команді, от, наприклад, да, я от згодився на посаду головного тренера, да, національної збірної, таким чином я автоматично працюю, ну, там, скажімо, в керівній команді УФК. Абсолютно завжди, в будь-якому моменті, в команді УФК має бути все гаразд. І це не, скажімо, це не те, що це дипломатична заява, там, умовно кажучи, на камеру. Я абсолютно так само працюю і в бізнесі, і в будь-якій ситуації. Тобто, якщо я бачу якийсь косяк, умовно кажучи, да, в роботі когось, я можу особисто з ним зустрітися і абсолютно не вагаючись, без всякої там особливої дипломатії, висказати все, що я думаю, що це все погано. Дуже погано, і так воно не має бути, але якщо стороння людина спитає, задасть мені питання таке саме по цій ситуації, я скажу, наприклад. Да, я скажу, все гаразд. Ну, тому що це не компетенція сторонніх людей, насправді. Команда має працювати як єдине дзвіно, і вона має працювати на єдиний результат. А обговорення всіх якихось проблемних моментів, які обов'язково мають бути в будь-якій ситуації, це обговорення внутрішнього середовища цієї команди. Так само має бути і в федерації, і в клубі, і в компанії, і в бізнесі, в будь-чому завгодно. Ви хороший командний гравець, я вам скажу. Зараз знімемо таку делікатну тему. Тему війни. І війна, карате. Скажіть, будь ласка, взагалі, карате, українське карате, що воно втратило? І які його подальші перспективи? Це складна тема, тут передбачити надзвичайно, що складно. Ну, можливо, є якісь ваші думки? Моя особиста думка, поки все не закінчиться, ми не можемо підраховувати втрати в будь-якому напрямку. Але ми можемо робити якісь прогнози, так? І якщо питають саме про карате, що може бути трохи проблемним моментом, це стосується наступних поколінь, можливо, спортсменів, тому що зараз досить багато талановитих спортсменів, дійсно досить багато талановитих спортсменів. Я візьму такі вікові категорії, там 11, 12, 13, 14 років. Да? От ті, хто починають виступати на молодіжних лігах і так далі, показувати класний результат. Вони виїхали за кордон. Це факт. Особисто я як, ну, скажімо, як тренер, так, національної збірної, в мене, ну, добра комунікація з багатьма, звісно, тренерами за кордоном. А також я знаю, що от, там, Станіслав, як капітан нашої команди, в нього вона ще більша. Mm-hmm. І кількість запитів від спортсменів або від тренерів за кордону з приводу того, що якісь класні спортсмени приїхали до них і хочуть в них тренуватися, вона дуже велика, дуже велика. І наразі це вже є. І просто стає дуже велике питання,
яка кількість цих спортсменів повернеться після війни назад. Тобто, можливо, деякі з них будуть лишатися, вони вже інтегруються туди, можливо. Тому це можна буде зрозуміти тільки по поверненню, після війни. Ну, а, наприклад, якщо ситуація ускладниться, чи ви взагалі розглядаєте такий момент, що клуб «Сенбін» може вже не існувати? Ну, бо ви не з Києва, а це там дуже непроста ситуація. Ні, не розглядаю, насправді. Ну, в нас, скажімо так, в нас достатньо спортсменів і лишалося в Києві, і тренери деякі лишалися в Києві, я постійно їздив в Київ. Ми, скажімо так, намагалися бувати і в залі, і навіть ну, місяць перед цим. Відкривати цей зал там все одно якось там знаходиться хоч деякими людьми. Зараз я теж планую, що ми вже почнемо тренування, скажімо так, в центральному залі в Києві. Я буквально от, ну, вчора приїхав з Києва, зараз інтерв'ю, я завтра їду знову. І фактично, я думаю, що ми вже там почнемо потроху все одно все відновляти. Але я вважаю, що ну, клуб буде існувати. Я вважаю, що всі клуби будуть існувати. Насправді. Якщо ми кажемо про в цілому майбутнє карате на Україні, все буде Україна, все буде карате, все буде добре. На позитиві. Як ви думаєте, от після війни в Україні, з яким настроєм спортсмени на світовому, скажімо так, в світі карате будуть виходити проти українських спортсменів? Як вони на них будуть дивитись? Або як, наприклад, наші вже спортсмени, з яким вони психологічним настроєм будуть виходити битись на татамі? Бо дуже багато, я зразу поясню, дуже багато спортсменів, які виходять на поєдинок проти якоїсь країни, вони такі: «О, Боже мій, це з тої країни, з ними, напевно, буде дуже складно». Чи відобразиться це на наших спортсменах? Питання не в цьому. Питання в тому, що вже досить давно український спортсмен в світі – це проблема. Да. Насправді. Ну, дуже давно не просто топовий український спортсмен. Топовий – то ясно. Будь-який топ – це з будь-якої країни. Але в цілому, ну, це моя думка, скажімо так, і особиста, і моя думка, ну, яка витікає з спілкування з іншими тренерами там інших збірних. Навіть спортсмен з України, навіть темна там лошадка, я кажу, да, який, ну, от, там, просто там, 18 років, він перший раз виступає, там, його до цього не бачив, ну, це проблема. До нього вже з небезпекою ставиться. Так, до нього будуть ставитися дуже обережно. А тепер буде ще гірше. До нього будуть ставитися дуже обережно, насправді, ну, так є. І в мене багато в цьому прикладів, насправді, ну, немає сенсу там щось там наводити, переходити, але в мене багато прикладів з особистої практики, коли це розумієш. Коли виходить абсолютно наш зелений спортсмен, дає дуже серйозний бій дуже серйозному опоненту, і він дуже серйозно з ним б'ється, насправді. Це видно по настрою, по всьому. От, тому тут нічого не міняється. Україна – це дуже конкурентна і сильна країна у світі карате. Так і було, і буде. Микола, а чим би ви займалися, якби не карате? Ну, глобально це як питання, яке в мене хобі? Я не знаю. Мене, да. Я ваші думки прочитати не можу. Я біолог, я теж закінчив біологічний факультет, мені це було дуже цікаво. І насправді, я так думаю, що якби я не пішов у спорт, я би пішов професійно в біологію. І пробували там би заробляти і розвиватися? Ну, як мінімум, я би там точно розвивався би на певному науковому рівні. А так, ну, чим займатися? Там, в мене є бізнес, який досить успішно працює, насправді. І він не один, і він працював і до того, так що все нормально. Мені це не заважало ніколи. І так, а тепер у нас бліц-опитування. Коротке питання, швидка відповідь. Коротко відповідаємо, стараємось максимально швидко. Хорошо? Угу. Дучак чи Левчук? Питання провокаційне. Я тільки що сказав, що ми працюємо в команді. Президент Дучак. Чи правомірна заборона виступів спортсменів РБ та Р6? Арестович заспокоює? Ну, мене особисто ні. Кращий тренер світу чи великий бізнес? Кращий тренер світу. Расисти чи білоруси? Ніхто. Чак Норріс чи Брюслі? Чак. Одеса чи Барселона? Одеса. Після Бучі
полонені чи на місці розстріляти? Ну, після Бучі взагалі не існує нікого на сході від нас. І останнє, Україна переможе чи ні? Так. Дякую вам. Це був підкаст про карате. Не забуваємо підписатись, поставити лайк і дзвіночок.